коробці знаходиться така утеплена курточка. Такі універсальні, щоб на хлопчика і на дівчинку. Тепленькі штанці. Потім чобітки утеплені. А ще термобілизна, светр, спортивні штани, шапка, шарф та рукавички. Такі комплекти теплого одягу роздають у Рівному. Має бути ваш паспорт, ідентифікаційний, ваша довідка, довідка дитини і свідоцтво. Анна з Харкова прийшла за одягом для свого 7-річного сина. Каже, довелося тікати зі свого міста ще на початку весни. За 9 місяців, розповідає, її Богдан виріс з усіх речей, які змогли взяти з собою. Тому й прийшла за допомогою. Їхали майже в чому було і менше брали речей, тому що думали, що не візьмуть речі в потяг. Дуже було багато людей, дуже, наверное, чоловік 14 в купе. Тому брали те, що могли. Для такої погоди нормально. Я думаю, що може трохи тепліше може була б куртка, але достатньо на зараз. Увесь одяг новий. Приходять комплекти ось в таких коробках. На кожній маркування по віку. Є коробочки на 2-3 рочки, потім на 5 рочків, на 7 рочків і на 9 років. Одяг трохи маломірить. Якщо дитинка, наприклад, 5-річна виглядає як 9-річна, то я даю коробку на 9 років без проблем. Оглядає свою коробку і Ксенія з Оріхова. Обирає одяг для свого синочка, якому у січні виповниться 3 роки. Здається, що не мала. Бо він у нас такий маленький хлопчик. 27-26. Ага, 27-26. Ну, тобто, може бути трошки взуття, може бути великувати. Ксенія розповідає, встигла виїхати з прифронтового міста ще у перший день війни. Нині там майже все зруйноване, і обстріли тривають дотепер. Тож повертатися поки не можна. Зимуватиме сім'я у Рівному. Цивільної інфраструктури нічого немає, ну там якісь декілька будинків, здається, залишилося. Дуже нам не хотілося вірити в те, що це надовго. Ну і взяли речі тільки на 2 тижні. Я вчора подивилася, скільки коштує зимова куртка дитяча, то я була в шокі. Це 2000 найдешевша куртка. Теплий одяг для дітей-переселенців надійшов від Міжнародного благодійного дитячого фонду ЮНІСЕФ. Саме на Рівненську територіальну міську громаду було отримано близько 1600 наборів всіх вікових категорій. Роздали приблизно більше 200 наборів. Він є універсальний одяг, який підходить для і дівчаток, і хлопчиків. Загалом на Рівненщину надійшло понад 5000 комплектів. Розподіл робив Міністерство реінтеграції наше, і вони їх доставили в 2 етапи. І вже тоді ми на місці, згідно розподілу, згідно кількості дітей по наших територіальних громадах, кожен район їх нас 4 подавав потребу, скільки кому треба, і вже від того ми їм роздаємо. Коробку речей синові несе і пані Тетяна. Жінку з родиною війна вже вдруге вигнала із рідного Сєвєродонецька. Та вона не втратила віри у нашу перемогу. Гарні речі будемо носити з удовольствием. Дякуємо вам за допомогу. Вірю, що скоро буде перемога. Віримо і надіємося. З Рівного з вірою у перемогу Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».